Ми це називали єдине вікно, де не треба бігати по цих всіх 7 кіл ада, щоб там вибити, ну, щоб оформити собі пільги. А щоб ветеран прийшов в центр, показав посвідчення чи показав документ, сказав, мені потрібно то-то-то. Він надав документи, там, паспорт, що там необхідно. І ці через тиждень там два прийшов, і вже в нього ці пільги оформлені. Ветеран російсько-української війни Олександр Маковей на сьогоднішньому відкритті хабу для ветеранів у Хмельницькому говорить, потреба в таких закладах з'явилась ще у 2015 році після початку антитерористичної операції. За його словами, для захисників, що вже не зможуть брати участі у бойових діях, важливо створити комфортні умови при поверненні до цивільного життя. Більшість ветеранів повернуться з війни зовсім іншими, і вони не будуть знати, що з собою робити, як пристосуватися до цього. Більшість буде в них загострене відчуття справедливості, так як в мене. І це дуже, дуже серйозна проблема, бо несправедливості в нас, на жаль, дуже багато. За його словами, працівники хабу мусять розуміти, з ким доведеться працювати. Більшість ветеранів це не будуть приходити, які будуть щиро усміхатися. Це будуть такі ворчуни, ще ті, яких все замучило, які там, і це треба розуміти. Оцей бар'єр самий важливий, тому що якщо центр себе зарекомендує позитивно, він вислухає ветеран, сюди будуть приходити ветерани. Але якщо в нього буде, що там Галя сидить, вона там, як та Мегера, там насварилася, там щось не цей, то сюди ніхто не буде приходити. Щодня тут ветерани війни та їх родини зможуть отримати психологічну консультацію, говорить психологиня хабу Юлія Воробієвська. Це можуть бути групові консультації, можуть бути індивідуальні консультації. Також звертаються члени сімей ветеранів, члени сімей загиблих захисників та захисниць, членів безвісти зниклих сімей, таких категорій. Звертаються діти, які травматизовані, що тато чи мама служить, і теж бувають погані звістки. Хаб, який сьогодні відкрили в обласному центрі, структурний підрозділ Хмельницької районної військової адміністрації, говорить його керівниця Інна Пікало. За її словами, тут надаватимуть допомогу жителям Хмельницького району, зокрема і юридичні консультації із працевлаштуванням, і з інших питань, з якими звертатимуться ветерани та їх родини. Але поки такі ж хаби не будуть створені в інших райцентрах Хмельниччини, готові допомагати всім охочим з області. Штатних працівників станом на сьогодні 4, плюс будуть додаткові працівники, які будуть надавати соціальну підтримку, які будуть надавати правову допомогу. Це центр безоплатної вторинної правової допомоги. Їх представник буде в нас приймати участь. Управління пенсійного фонду в нас буде приймати участь. За її словами, штатні працівники консультуватимуть відвідувачів щодня, з інших установ приходитимуть за встановленим графіком. Діана Колесник, Іван Мовчан, Суспільне новини, Хмельницький.